Повернення артиста на сцену після тайм-ауту – справа дуже відповідальна. І з кожним днем у шоу-бізнесі з'являються нові імена, і про колишнього улюбленця публіка просто може забути. Але Крістіни Агілери це не стосується. І нового матеріалу після музичного затишшя, пов'язаного з народженням дитини, фани чекають із нетерпінням. Але є одне «але». Попередній студійник співачки Лоутес був не зовсім вдалим, тому популярній білявці треба дуже постаратись, аби її новий альбом не настигла та ж доля. Тому, іще будучи вагітною, Крістіна навідувалась до студії та записувала нові пісні. А народивши другу дитину, продовжила роботу. Аби внести родзинку у свій майбутній лонгплей та приємно здивувати меломанів оновленим звучанням, Агілера вдалась до експериментів. Вона запросила до співпраці творців платинових хітів, продюсерський дует The Intense, на чиєму рахунку світові хіти Anaconda, Nicki Minaj та Dance Big Sean. А потім вирішила завдати іще потужнішого удару та запропонувала Фарелу Вільямсу допомогти їй із камбеком. Той залюбки погодився і долучився до запису платівки. Та на цьому інтриги від Крістіни не закінчуються. На диску буде багато дуетів, сподіваюсь, я зумію відкрити нові таланти. Про кого йдеться, Агілера не уточнила, тож почекаємо нових звісток від співачки і будемо сподіватися, що у наступних коментарях вона буде більш конкретною. Кайлі Мінок трохи полоскотала нерви фанів, затримавши реліз нового кліпу. Та врешті-решт відео все-таки з'явилось у мережі. Це ролик на спільну роботу із Джорджем Мородером «Right Here, Right Now». У представленій новинці Кайлі у центрі уваги. Вона виконує пісню і калейдоскопічно копіюється. «Right Here, Right Now» став другим синглом на підтримку нового альбому Джорджо «74 із The New 24». До речі, Кайлі не єдина запрошена гостя на новій платівці Мородера. До створення лонгплея доклали руку Брітні Спірс та Сія.